Сова, сова, коси край посадки. Коси, коси край посадки. Там противник, как привет. Сова, сова, куму прием. Сова на приеме. Сова, подкашивай посадочки, край посадочки. Повтори, ты принял. Коси, коси край посадки, те, что, про то, что мы вчера с тобой разговаривали. Коси край. Давай, давай, интенсивно тільки. Так куда, щоб наші зараз на нас не запіздачили? Надо думать. Ти чуєш, який, блядь, плотності? А де пустий магазин, блін? Раф, я субота на прийом. Субота, я раф на прийомі. Субота, я раф на прийомі. Верхній на місці, верхній на місці. Як прийняв прийом. Я плюс. Точно можна знати, слово ніхто не бачив. А йди, блядь, по правій частині, нахуй, язика, по правій частині язика. Ладно, пішли потихоньку. Два куму прийом. Муха чи я? Наша, наша муха, наша. Плюс, плюс. Де динаміт? Два слова, пропусти.
Ты, Горбачок, это нафиг, ты за раз в кучах сидеть. Ты стороны пройдет. Ты раз в кучах сидеть, бери нас. Пусть ты, Горбачок, и ты. Следи еще одна. Василек! Назад, назад, назад! Экономней, экономней. Давай забивай, иди. Где? Это труп можно, блядь. Труп. Бо вони, блядь. Ага. Вон, левіше. Левіше. Левіше дерево береш. Одиночка. Толя, Толь, отходим. Толь, давай магазин забирать. А це не мій магазин, ні? Вот она, прием.